Щодо питань безпеки країни і безпеки кордону, то сьогодні уряд приймає рішення про припинення дії угоди між Україною і Російською Федерацією про малий прикордонний рух. З 16 березня можна буде перетинати державний кордон виключно через міжнародні пункти пропуску, які контролюються повністю українською владою. Угода про малий прикордонний рух між Україною і Росією припиняється українською стороною. Це питання національної безпеки і контролю за переміщенням громадян, в першу чергу Російської Федерації, які, на жаль, сюди не з туризмом приїжджають. То в них цікаві туристичні автомобілі, танки російські. І квитки непогані російських військовослужбовців. Туристичне агентство Міністерства оборони Російської Федерації і ГРУ ГШ Російської Федерації. Тому я прошу Міністерство внутрішніх справ, Державна прикордонна служба вжити заходів до виконання даного рішення Кабінету міністрів України, Міністерство закордонних справ офіційно нотифікувати російську сторону про одностороннє припинення угоди про малий прикордонний рух.